У приміщенні доволі прохолодно. Музикантка-флейтистка Рима Литвиненко готується до виступу. Тут така специфіка, що дуже швидко інструмент остигає. Доводиться отак ручками гріти і потім ще дихати просто беззвучно в інструмент, щоб він нагрівся. Бо одразу інтонація буде низько. Благодійний концерт у римсько-католицькому храмі Святого Йосипа проводиться не вперше. Подібні творчі зустрічі тут відбуваються вже протягом півтора року. Іноді з нами ще грає саксофон і ще деякі інструменти. Яка мета? В такий нелегкий час, по-перше, відволікти людей від тяжкого життя, від війни і таким чином зібрати хоч деякі кошти і допомогти нашим захисникам. На концерті вдалося зібрати майже 5 тисяч гривень, кажуть волонтери. Ми збираємо кошти на аптечки і інші потреби військових разом з вчителями Дніпровської академії музичної. Організовуємо концерти благодійні і збираємо кошти для цих військових. Головна органістка храму Тетяна Мовчан розповіла, інструмент тут був встановлений у 2014 році на кошти благодійників. Це орган американської фірми Allen. Він має 38 регістрів, і хоча він електронний, але він звучить не гірше, ніж механічні органи. Мені інструмент подобається і своїм звучанням, і можливостями. Серед присутніх – як постійні відвідувачі, так і ті, що вперше завітали до храму. У програмі лунала різноманітна музика. Про це говорить і сама назва програми – «Від бароко до сучасності». Син навчається в музичній школі, то ми привчаємось, приєднуємось до таких подій. Орган перший раз я слышала в Ригі, а в Дніпрі – що у нас є органи. Я узнала тільки, коли вийшла на пенсію. Чи не восхищаюся тими концертами? І після концерту я так на підйомі, жду наступного концерту. Завжди в захваті від концерту і весь тиждень як на крилах. На концерті можна було почути і флейту піколо. Це споріднений інструмент, вона звучить на октаву вище, ніж звичайна флейта. Тобто тесатура вся дуже висока. Буде виконуватися на ній арія Моцарта з опери «Чарівна флейта». Благодійні концерти організовуватимуть і надалі за донати. Про виступи музикантів можна дізнатися на дошці оголошень біля костелу. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».